Теракти біля помешкання Ангели Меркель і Берлінського кафедрального собору. Такі напади міг планувати тунісець Аніс Амрі. Саме він 3 роки тому влаштував атаку у Берліні. Про це сьогодні повідомили німецькі ЗМІ. Наскільки серйозною була загроза, з'ясувала Тетяна Логунова. Сенсаційна інформація майже через 3 роки після теракту на Різдвяному ярмарку Берліна. Німецькі ЗМІ отримали доступ до секретних матеріалів силових структур і повідомили. Аніс Амрі, який скоїв той напад, придивлявся і до інших потенційних мішеней. У його мобільному телефоні знайшли кілька підозрілих знімків, зроблених незадовго до теракту. На селфі тунісець позував на тлі будівель, які добре відомі німцям. Серед них Берлінський кафедральний собор і будинок, в якому мешкає канцлер Німеччини. Свою приватну адресу Ангела Меркель особливо не афішує, але й не приховує. Канцлер Німеччини мешкає на 3-му поверсі цього будинку у центрі міста. Спеціальної охорони тут немає, хіба що вулицю постійно патрулюють 2 поліцейських. Чому Амрі фотографувався саме біля помешкання Ангели Меркель і кафедрального собору, силовики достеменно не знають. Але не відкидають, що робив він це з метою організувати теракти. Тобто визначив кілька ймовірних цілей, а потім придивлявся і обирав одну. Інформацію, яку оприлюднили ЗМІ, силовики не коментують. Так само не відповідають і на запитання, чому мовчали про ці підозрілі знімки протягом 3 років. Теракт, який організував і здійснив Аніс Амрі, стався 19 грудня 2016 року. Тунісець на вантажівці на великій швидкості в'їхав на різдвяний ярмарок Берліна і почав таранити торгові ядки. Під колесами фури загинули 11 відвідувачів. Серед них і сімейна пара з України, яка давно емігрувала до Німеччини. Ще більше 50 людей отримали поранення. Амрі вдалося втекти. За 4 дні його застрелили поліцейські у передмісті Мілана. Відповідальність за теракт взяло на себе угруповання «Ісламська держава». Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».